привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. Хочу сьогодні запропонувати вам зробити ось такі бантики на волосечко, новорічні, з іграшками та подаруночком. Для початку беремо два відрізка стрічки, металізовані краї, ширина 3,8 майже 4 см, довжина 20 см. Краї також оброблені вогнем. Намистинки діаметром 0,5 см, резиночка, відрізочок 2,5 на 8. Ось така коронка саморобна із синельної проволоки і іграшки.
починаємо збирати наш бантик.
такі новорічні бантики в мене вийшли. Діаметр кульок 3 см. Це такі незвичні, новорічні, під будь-який одяг вони будуть виглядати дуже прикольно і яскраво. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та пишіть коментарі. Всім па-па, до нових зустрічей! Не забувайте про дзвіночок, щоб бути всіх моїх нових відео. Всім па-па!